Доброго дня усім. Я Шаповалов Сергій Олександрович, син Шаповалова Олександра Вікторовича, уродженця села Афанасівка Миколаївської області. На жаль, 19.12.2021 року мій батько помер раптово, і так вийшло, що ніхто з його друзей, так би мовити, я не знаю, як назвати вас, ребята, сослуживців, там пару чоловік тільки прийшло на похорони. Пару чоловік тільки допомогли нам з мамою. Коротше кажучи, I need help, people. Нам з мамою треба поставити йому пам'ятник. Ми цього зробити не можемо самі. Мама на мінімальній пенсії. Я інвалід. Без групи. Тому що за групу треба теж там якісь дообслідування. Як я зрозумів, на це треба гроші, блін. Грошей у мене нема. Інвалід я тому, що у мене дві контузії. Завдяки, дякуючи, блін, російській агресії в 2022 році. Ну то таке, блін, то ви не знаю. Може я там десь відео знімав, то розповів, блін. Вибачте. Трохи переживаю. Коротше, люди, хто знав мого батька, Шаповалова Олександра Вікторовича, уродженця Миколаївської області, село Афанасівка? Будь ласка, в описі до мого YouTube-каналу, в описі там, коротше, реквізити моєї банківської карти. Будь ласка, допоможіть, скільки, хоч за гривню, я буду дуже, блін, дуже-дуже вдячний. Ну, мій батько був офіцером радянської, а потім української армії. І так з ним обійшлись. Не по-людськи, блін. Сослуживці, знайомі. Так би мовити, друзі. Всі нас кинули. І отак ми з мамою зараз живемо. На її тільки пенсію, блін. Як вам такий поворот? Буду дуже вдячний, якщо ви допоможете нам. Бо пам'ятника треба поставити. Могилка вже, блін, просідає, блін. Коротше, жах, ребята. Дякую. Я дуже щиро дякую усім, хто допоможе. Хай Бог благословить вас. Хай Пресвята Богородиця вас благословить. Вибачте. До побачення всім. Дякую ще раз. Дякую.